пропонував проблему. Боку бюджет за перший квартал виконаний на 110%. Коротко пройдусь по доходу. По митниці 7,4, по розписи 33,9. По-іншому міняємо, він для нас просто як індикатив того, що як би було до воєнного часу. Тобто, з позитивного за березень варто відмітити надходження ЄСВ, ми очікували 2 мільярди гривень. Тобто, це теж, в принципі, достатньо нормальний показник, тобто ми сподіваємося, що бізнес буде. Зараз, тому що є така можливість, ми створили умови, при яких вони розмитні. Це основні наші на сьогоднішній момент видатки, тобто сумарно наші видатки.